Натільні хрести 17-19 століть – запорозькі, московицькі, слобожанські, чоловічі та жіночі, хрести-обереги, хрести-прикраси – всі експонати, представлені на виставці, зібрані у Донецькій та Луганській областях. Звідти ж старі світлини, що супроводжують колекцію, розповів під час презентації Віктор Векленко. Каже, придбані з різних джерел у якості подарунків, на аукціонах із приватних колекцій. Це кривава рана на українському тілі, там війна. А і це територія, про яку кажуть, що це руський мір. Я історик, я етнограф, я ставрограф. І матеріали свідчать, вони показують, хто цю землю заселяв. Так, росіяни були, але основна частина – це українці. Тобто це козацька українська земля. Для перших відвідувачів виставки Віктор Векленко влаштував екскурсію. У хрестика декілька функцій. Функція перша – свідчення належності до того чи іншого християнського віросповідування. Функція друга – це оберіг. І функція третя – це прикраса. І величезна кількість старих світлин, де жіночки, дівчата з хрестами на грудях. Історик звернув увагу присутніх на ставротеку – ікону, в якій зібрані релігійні артефакти, виготовлені у різні часи, розповів Віктор Векленко. Перламутрова основа Святої Землі. Навколо неї частини ікони складня. Тобто це якраз таке собі культурно-релігійне перехрестя традицій на українських землях. Де вона була знайдена, коли? Вона походить з міста Донецька. І фактично вона до нас надійшла уже в 14-му році, коли там почалася війна. Це річ вихоплена з-під війни. Це не перша виставка українських хрестів, влаштована Віктором Векленком у Січовій церкві на Хортиці. Він щороку привозить сюди окремі частини своєї 6-тисячної колекції. І до сьогодні представив фактично всі регіони України, розповів завідувач відділу історії Національного заповідника Хортиця Олександр Мірущенко. Це саме територія, де були землі запорозьких вольностей. Тобто це східна територія війська Запорозького, це Кальмівська паланка. Таким чином ми вчергове зазначаємо, що Донеччина – це Запорізький край і його культура, духовна культура, в тому числі через хрести, тісно переплетена з запорозьким козацтвом і з усіма українськими землями. Віктор Векленко називає себе єдиним в Україні ставрографом. Каже, ідеєю зібрати колекцію хрестів із різних регіонів України захопився 15 років тому. Згодом зібрання перетворилося на Народний музей. Нині вчений мріє про створення школи, аби передавати знання учням та однодумцям. А виставка українських хрестів із Донеччини експонуватиметься у Січовій церкві на Хортиці до Великодня. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.